Кварцевий жіночий годинник CL Queen. Є в золотистому кольорі та в срібному. В комплекті йде разом з ось такими браслетиками, які можна носити як окремо, так і в комплекті разом з годинником. Покажу вам детальніше на одному годиннику. Годинник, корпус і браслет повністю в камінцях, тому дуже гарно виблискує при потраплянні світла. Корпус та браслет у нас іде металевий. Застібка стандартна. Зараз покажу вам, як нею користуватися. Бачимо ось тут виступ. Відкриваємо застібку за виступ. Заводимо застібку за ось цю паличку з іншого боку та закриваємо. Ось так. Точно так само відкриваємо. Піднімаємо трішки застібку. Тягнемо її вгору. Ось так. Та виймаємо. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця. Бачимо, ось тут у нас є спеціальна заглушка. Виймаємо заглушку. Також відкриваємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. І все, наш годинник йде.